Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Бойовики не дають перепочинку українським військовим на Сході. Щоразу, порушуючи мінські домовленості, терористи не лише намагаються для картинки російських ЗМІ спровокувати бійців АТО, але й постійно обстрілюють позиції наших військових задля знищення техніки та особового складу. Як минула доба у зоні відповідальності військ оперативного командування «Захід», розкажуть наші журналісти. За минулу добу у секторі А, де тримають оборону бійці оперативного командування «Захід», 5 разів бойовики порушували режим припинення вогню, використовуючи міномети, автоматичні гранатомети та зенітні установки. О 13:10 бойовики з напрямку населеного пункту Сміле обстріляли наш опорний пункт із автоматичного гранатомета АГС-17. Також о 14:10 та 23 годині по позиціях бійців АТО поблизу селища Донецька били із 82-мм мінометів. Минулої доби із зенітної установки ЗУ-23-2 бандформування вели вогонь по українським воїнам із напрямку населеного пункту Сокольники, а український опорний пункт у районі Новотошківки зазнав мінометного обстрілу. Натомість українські військові відкривали вогонь лише у відповідь, коли була пряма загроза їхньому життю та можливості знищення їх позицій. Наші військовослужбовці укріплюють інженерні загородження, обладнують позиції і опорні пункти та на виконання мінських домовленостей вживає заходів щодо недопущення ескалації конфлікту. Також останнім часом бойовики значно активізували повітряну розвідку. Лише за минулу добу бійцями АТО було зафіксовано 18 прольотів безпілотників. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Аби нашим бійцям було чим на Сході боронити кордони держави, військові ремонтники з Рівненщини працюють у декілька змін задля забезпечення надійною зброєю українських військових. На центральній артилерійській базі озброєнь, що знаходиться в Рівненській області, зараз триває відновлення і ремонт артилерійського і ракетного озброєння для підрозділів Збройних сил України. Станом на сьогоднішній день уже відремонтовано та відправлено війська близько 320 одиниць ракетно-артилерійського озброєння. Також спочатку антитерористичної операції для забезпечення підрозділів, які безпосередньо задіяні в участі в АТО, було видано близько 300 тисяч одиниць стрілецької зброї і озброєння. Де територіальна адміністративна реформа, через яку свого часу пройшли і поляки. Її суть полягає в об'єднанні невеличких населених пунктів у більші територіальні одиниці. Подивитися, як готуються до цього місцеві громади Рівненщини, до нашого краю з робочим візитом приїхала міністр Кабінету міністрів Ганна Онищенко. Подробиці далі. На початку року в Україні було прийнято закон про добровільне об'єднання територіальних громад. А вже в квітні уряд схвалив методику з чітко розписаним покроковим планом, як це має відбуватись. В першу чергу, кожен регіон повинен розробити та затвердити свій перспективний план. Так, на Рівненщині вже незабаром планують шляхом об'єднання зменшити кількість територіальних громад з 365 до 45. Нові об'єднані громади матимуть фінансування напряму зі столиці. Це дасть можливість місцевим громадам покращувати та розвивати власну інфраструктуру. Проте, за словами міністра, окремим людям це не вигідно. Іноді з відвертим саботажем маленьких князьків, які тримаються за свої посади в селах. Тобто зараз вони розуміють, що він голова сільради в маленькому селі, і хоч там немає дороги, погана школа, невідремонтована лікарня, але, в принципі, він відчуває себе господарем. І він розуміє, що після того, як буде об'єднано, то з високою ймовірністю він перестане бути господарем, хай навіть на своїй невеличкій ділянці. І от саме на рівні ось таких людей відбувається саботаж, нерозуміння і намагання переконати, починаючи від своїх сусідів, закінчуючи там представниками вищестоящих органів про те, що це неправильно, недоцільно. Об'єднання населених пунктів у нові територіальні громади не є примусовим, зазначила пані Онищенко. Ті, хто цього не хоче робити, будуть і далі фінансувати з місцевих бюджетів і підпорядковуватись теперішнім органам влади. Це їхнє право.
Тому що закон побудований за принципом не покарати і не накласти санкцію, якщо хтось не захоче робити, а навпаки, на тому, що той, хто погодиться, він отримує додаткові переваги та бонуси. Зокрема, фінансування може бути безпосередньо з державного бюджету напряму, і їхній статус нової об'єднаної громади, він відповідно до бюджетного кодексу буде прирівнюватися до статусу міста обласного значення. А ось питання, яким чином нові об'єднані громади будуть обирати собі керівників, допоки залишається відкритим. Адже нині на розгляді перебуває декілька законопроєктів про місцеві вибори. За словами пані міністра, вже до кінця червня народні обранці мають визначитись з одним із них. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Децентралізація. Про неї багато говорять, але далеко не усі мають чітке уявлення, що це за реформа та що зміниться після її впровадження. Тому партія «Воля» вирішила пояснити українцям суть реформи та звернути увагу на всі ризики об'єднання і внести пропозиції, як їх уникнути. Подробиці далі. Про децентралізацію в Україні почали говорити ще торік. Проте перші дієві кроки були зроблені лише нещодавно. Мета реформи – це створити механізм державного устрою, який дозволив би вирішувати усі важливі питання на місцях за участю громади. Якщо воно буде правильно зроблено, якщо воно не буде форсуватися, то ми зможемо в найближчому часі мати всі критерії, всі аспекти для того, щоб громада відчувала себе потрібною і народ був потрібен для держави. Партія «Воля» активно долучилася до питання децентралізації. По всій країні вони проводять семінари, аби якомога більше надати інформації людям стосовно даної реформи. Одним з найважливіших кроків об'єднання є розробка перспективного плану. Перспективний план – це фактично карта, нова карта області, як будуть об'єднані між собою громади. А кожна об'єднана громада – це як новий районний центр. І райони мають бути розукрупнені, їх має стати більше. Тому ми людей інформуємо про це, що вони зараз активно включилися, тому що потім будь-яке добровільне об'єднання, про яке говорять, може бути тільки згідно перспективного плану. Отак, як накреслять, як приймуть, тільки так люди зможуть потім об'єднатися. Зараз перспективні плани вже розробляються. У Рівненській області він має бути приблизно через 2 неділі. Ще однією важливою складовою децентралізації є територіальний статут громад. Партія розробила зразок такого документа, аби показати людям, як правильно він має виглядати. Тут цілий розділ присвячений антикорупційній політиці в громаді. Щоб гроші не крали, вони мають бути прозорими. Тобто кожна людина має знати, от є земельна ділянка, хто її власник і скільки їм платить податку. Тому що в нас зараз в країні, що ви розуміли, більше як 80% землі, за них не платиться ніякий податок. За ставки, які знаходяться водойми, і за те, що воду добувають з джерел і використовують для виробництва, ніхто не платить грошей. От, а в Європі це все є основними доходами в бюджети громад. Тому, щоб в нас все відбувалося так, щоб гроші поступали в бюджет громади і щоб їх ніхто не крав. Все має бути прозоро. Представники партії «Воля» просять громади не зволікати з перспективним планом та статутом, бо таким чином вони зможуть захистити свої права. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Задля експерименту декілька місяців тому вулицю Соборну відкрили для усього автотранспорту. За цей час через збільшення потоку машин у центральній частині міста люди почали нарікати на постійні затори. В червні термін проведення експерименту вже збіг. Тому нині регіональний центр соціологічних досліджень при МГУ на замовлення міської влади проводить опитування рівнян, чи хочуть вони, аби центральна вулиця міста і далі була відкритою. За словами Володимира Хомка, найближчим часом на основі думки більшості він і прийме рішення. Я маю відчуття своє, але не хочу навмисно висловляти свою думку, бо вона вплине на результат. Тому абсолютно об'єктивний буде результат, буде опитана велика кількість людей, точність цих досліджень до 1%. Методологічно все зроблено бездоганно, бо це кафедра соціології. І туди вирішимо, хтось не буде задоволений, я не знаю хто, але це буде меншість. На
На Рівненщині відроджують футбол. До футбольного обласного чемпіонату «Колос» долучилась і команда з Дебинтівки «Щедрість». Як дебютували футболісти і з якими цілями увійшли до змагання обласного рівня – дивіться далі. Про дебинтівський футбол майже нічого не знають навіть затяті вболівальники та місцеві жителі. Команда з найменшого райцентру Рівненщини майже ніколи не брала участі у першості області. Але футбол там таки є. Команда «Щедрість» вперше у своїй дворічній історії дебютувала у обласному чемпіонаті «Колос». У Демидівці нині створюють справжню аматорську футбольну команду. Тобто таку, де гравці не отримують гроші за те, що грають на полі. Це основний принцип існування ФК «Щедрість», розповідає ідейний натхненник команди, головний тренер та гравець Василь Олійчук. Нам задача сьогодні – це розвиток і популяризація футбола. Тобто залучення чим більшої кількості молоді, щоб вони приходили на стадіон, щоб вони бачили дійсно хороших, якісних гравців. І, відповідно, ми віримо в те, що воно дасть результат. Поки що команді немає чим хвалитися в спортивних досягненнях, але в клубі переконані, що так буде недовго. І зовсім скоро ФК «Щедрість» заявить про себе і на рівні обласних футбольних змагань. Обов'язково ставимо, щоб хлопці працювали над собою і показували не тільки в районі свої досягнення, а й на область виходили. Перший матч ФК «Щедрість» у чемпіонаті області «Колос» тримав вболівальників у напрузі весь час. Вже в дебюті гри сам Василь Олійчук вивів свою команду вперед. Під завісу першого тайму «Колос» з Козина був попереду 2-1. Проте, зрештою, наполегливість футболістів Демидівки призвела до того, що господарі поля здобули першу перемогу в цьогорічних змаганнях. «Козин – це доволі така, команда, по-перше, «Козин» сильна. Це треба відзначити. Там грають люди, які мають досвід, які грають руками. Команда досить таки з характером, доволі така вона специфічна. Команда вміє завестися, команда вміє робити результат. Але стосовно наших зустрічей з ними, то хочеться сказати, що ми зазнали двічі розгромної поразки від Козину минулого року. Але це вже минуле, і зараз ми це все забули і дивимося з оптимізмом вперед. У цьогорічному чемпіонаті «Колос» беруть участь 6 команд, і всі вони представляють південні райони Рівненської області. Окрім «Щедрості» та «Колоса» з Козина, за медалі борються ФК «Смига», ФК «Підлужжя», КАМАЗ «Агро», «Острожець» та ФК «Демидівка». Владислава Стецьок, Олександр Мрозович, випуск новин. Озеро Басів-Кут активно готують до літнього сезону. Міський голова Володимир Хомко розповів, що там вже навели лад, а ще хочуть створити мотузковий парк для рівнян та гостей міста. Всі подробиці планів поки не розголошують, але запевняють, парк буде унікальним. Крім того, що навели порядок, буде мотузковий парк. Такого ще в Рівному не було. Я не хочу зараз грошувати, бо ми знайшли люди, які цим займаються. Не хочу видавати їхній секрет, але такого мотузкового парка ще в Рівному не було. Це буде унікальна річ. Сподобається всім, не сумнівайтесь. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Я ж бажаю вам вдалих вихідних та позитивного настрою. Побачимо вже понеділок. Бережіть себе.